Кримсько-татарські візерунки та костюми за старовинними ескізами. В столиці презентували першу колекцію кримсько-татарського дитячого одягу. Вона має назву «Гузель Керим». Авторка колекції – дизайнер Каміла Саадат. На подіумі фестивалю дитячої моди «Зимові візерунки» колекція одягу кримсько-татарської дизайнерки Каміли Саадат. 10 юних моделей демонструють одяг у етностилі. Хлопчики у костюмах з кримсько-татарським національним орнаментом, дівчата у фесках. Цей фестиваль – гарний привід розповісти про свою культуру, каже дизайнерка. Щоб елементи кримсько-татарської вишивки все время була на виду, щоб дівчатки це бачили, і, може бути, з часом вони будуть сприймати це не як какой-то эксклюзив, а как возможность каждый день носить красивую одежду, которая бы напоминала о Кримі. До того, як створити колекцію, Каміла Саадат кілька років збирала фотографії та ескізи старовинних костюмів у фондах та музеях півострова, змальовувала та відтворювала. Этот халат или пальто, да, это точная копия, я видела ее в музее в Симферополе. Орнамент полностью я повторила. В нашем народе очень большое значение имело влияние чужого глаза на людей, да, то есть и я вижу в этом какие-то, наподобие кузьмичак или какие-то отвлекающие такие элементы, которые охраняют носителя этой одежды. Моделі Каміли Саадат з велюру, шифону та фатіна, аби досягнути схожості з національними костюмами і водночас зробити одяг зручним для дітей. Її колекція «Гузель Керим» прийшлася до вподоби маленьким моделям. Мені подобаються вот эти вот браслеты, потому что они такие розовые, у них такие узоры красивые. Я бы одела на какой-то праздник. Мне очень нравится в моем платье кружева. Они придают такому платью воздушности, такой нежность. Мне очень нравятся черные и розовые цвета. Это мои любимые, и поэтому я очень с удовольствием ношу эти платья. Оцінило колекцію і журі фестивалю. «Гузель Керим» отримало перше місце у номінації «Етностиль». Все очень красиво смотрится и очень соответствует и детям, и настроению, и нашей тоске по Крыму. Наконец-то девочки узнали, как называется головной убор татарский. Камила нам рассказала, что означает каждая вышивка. Она познакомила, конечно, нас с крымско-татарской культурой, мы этому очень рады. Наступного року Каміла сподівається презентувати ще одну колекцію і хоче, аби елементи кримсько-татарського національного одягу стали популярними і в дитячій моді. Вікторія Аблязова, Асан Амінов, Заман АТР.